Бачила твою нову дівчину. Вона красуня. Я поставила лайк. Дівчину? Питання збиває з ніг. Шукай відповідь в інтернеті з тарифом Max Energy. Її звати Даша. Так само, як і тебе. Обирай тариф Max Energy. 0 гривень на мобільний інтернет, дзвінки та смс. І все це без обмежень на день і обов'язкових поповнень. МДС. Дешевше не буває.